Освітні війни стали повсякденним явищем на Вінниччині. Більшість коледжів, які знаходяться у Вінницькій області, постали перед жорстким вибором – чи стати факультетами під патронатом Вінницького національного аграрного університету, чи автономно існувати у статусі коледжу. Нещодавно Чернятинський коледж гучно заявив, що його колектив хоче вийти з-під опіки університету. До нього долучився Братславський агроекономічний коледж. Проте, як виявляється, шлях до незалежності в обох коледжів полягає крізь законодавчі терни. Таке питання. Невже ви думаєте, що після того, як тільки ви вийдете із структури університету, одразу на всі питання, які у вас виникають, буде на наступний день відповідь? Діло в тому, що всі підтримують. Я прийшов в міністерство, вони вже мене всі знають і підтримують, але відповідь вони мені дають. Позитивно кажуть, боріться, поборете. Та не хочу я боротися, Ріжмань не за себе бореться. Якби за себе, я зараз боровся, і далеко не в такому складі. Але я хочу за колектив, і мені там підтримують. А такої підтримки в університеті нема. І Дмитро Іванович, ви не дасте, я думаю, збрехати, що всі наші наради починалися із того, що ми зацікавлені і наше першочергове завдання – це зберегти набір дітей після 9 класу. Тому що ми прекрасно розуміємо, що коледж – це ніша ваша у тому, що ви набираєте дітей саме після 9 класу, ви готуєте за професійну освіту. Тому наше зараз першочергове завдання – сісти, розробити концепцію, розглянути всі ризики, які можуть бути, і рухатись далі. Тому дякую. У мене все. І питання, тепер у мене є питання. От дивіться, тепер дайте мені відповідь на то. Діти, які не здали ЗНО, де вони будуть навчатися? А на це питання вам хтось у міністерстві дав відповідь? Бачите? Зараз, поки немає закону про профільну і фахову освіту, немає нам про що говорити, тому що зараз ще поки що там вікно і ніяких нормативних документів, що стосуються цього, немає. Про суть проблеми розповідає директор коледжу. Ситуація, яка склалася в Братславському агроекономічному коледжі, виходить з того, що згідно Закону про вищу освіту, згідно Закону про освіту, згідно концепції про реформування молодшого спеціаліста, відбулися певні наради в Вінницькому національному аграрному університеті, де запропонували на базі наших навчальних закладів створити факультети від Вінницького національного аграрного університету. І колектив, вивчивши пропозиції, вивчивши законодавчу базу, прийшов до висновку, що ми не можемо бути в складі Вінницького національного аграрного університету, оскільки перспективи у ньому немає. Тому що якщо буде створений факультет, і ми будемо в складі вищого навчального закладу, ми змушені будемо набирати тільки на базі повної загальної середньої освіти. І такої конкуренції ми із вищими закладами не витримаємо. Нагадаємо, що цього року обидва коледжі під стінами Вінницької обласної державної адміністрації зібрали мітинг, на якому вимагали позачергової сесії. Шановні, коли останнього разу ми намагалися зустрітися із керівництвом Вінницької області, я хотів би з приводу Чернятина Братслава подякувати голові Вінницької обласної ради, пану Олійнику. Він нас зустрів, на відміну від губернатора Вінницької області, до якого на прийом ми не попали. Ми його ловили декілька днів, так словити і не змогли. Відповіді на звернення Чернятинського Братславського коледжу колективом він не дав, але надав коментар в News Daily. Видання є таке вінницьке, в якому написав про те, що займає сторону Національного аграрного університету, якщо виходити з його коментаря. Тобто позиція губернатора нам зрозуміла. Невдовзі після цих подій у Братславському коледжі прийшли збори колективу та представників аграрного університету. Коли виникла така концепція, що потрібно створювати регіональні центри,
Ми не просили з університету. Нас університет просив, щоб ми вступили в склад Вінницького аграрного університету. Ми ж є та база, яка зарекомендувала себе вже дуже багато років. І я як методист хочу все-таки пояснити кожен рік наші досягнення. Більше 100 коледжів, які приймають участь в навчально-методичній роботі, попадає в десятку не кожен заклад. І зрозуміло, що минулого року ми зайняли 7 місце в 17-му році. Якщо брати по олімпіадах і по здобутках обласного рівня, ми зайняли 7 призових місць, 10 можливих. На жаль, ніде не було відмічено в нашому університеті аграрному, і, можливо, ці досягнення не були проаналізовані і почуті. У цьому додатку 10, це вже в законі, є 5 коледжів. 4 не наших і один Іллінецький аграрний. Написано нижче, вжити заходів щодо недопущення закриття або перепрофілювання впродовж 2018 і 2021 років вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. Перепрофілювання. Так що до 2021 року ще Кабмін, відповідно до цього закону, зобов'язаний не допустити перепрофілювання. І тут записано, Міністерство освіти і науки України разом з вищими навчальними закладами 1-го і 2-го та 3-го рівня акредитації до 1 червня прийняти рішення щодо доцільності входження вищих навчальних закладів 1-го рівня акредитації державної форми власності, що мають статус окремих юридичних осіб, до складу вищих навчальних закладів 3-го-4-го рівня. Я не буду вам розшифровувати, чого аж на рівні закону прописана норма про те, що деякі окремі коледжі їм дозволити входити. Не будемо на цьому зупинятися. Я думаю, що вам самим повинно бути зрозуміло, чому увійти в структуру університету це значно краще, ніж бути самостійним. Чому існування Братславського коледжу таке важливе для збереження потенціалу аграрної промисловості в нашому регіоні? Та що зміниться в разі перекваліфікації коледжу у факультет? Якщо читати закон про освіту, стаття 16, і якщо читати закон України про бюджет на 2018 рік, то там сказано, що навчальні заклади, які мають статус юридичних осіб, не повинні бути ліквідовані або перепрофільовані. І якраз ми і хочемо, щоб нас не перепрофілювали як факультети, і щоб ми мали можливість далі здійснювати свою діяльність як навчальний заклад, який готує фахівця. Яким буде подальший розвиток подій та доля Братславського агроекономічного коледжу, читайте на сайті «Власне.Інфо» та на шпальтах газети «Правди. Сила».